Міська виставка-конкурс декоративно-ужиткового та декоративного мистецтва «Знай і люби свій край» відбувається у рамках Року творчості. Роботи своїх талановитих учнів представили 35 загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. Всього понад 1500 творів. Згідно із положенням конкурсу, домінуючою повинна бути тематика, власне, тернополезнавча і краєзнавча. Твори, представлені на виставці-конкурсі, повинні відображати традиції Тернопільщини, наші вірування, легенди, казки, ілюструвати вміння наших дідів і батьків творчо, плідно і красиво подавати себе і землю свою, і любов до своєї землі у творах мистецтва. Школярка Наталя Лотоцька про традиції предків знає як ніхто. У її родині усі жінки плетуть із бісеру. Це передається з покоління в покоління, це ще прабабця нам передала, займається моя мама, моя бабця і я займаюся, мені мама передала це. А от у Володимира Данильченка у родині не малював ніхто, а він ще з 5 років із олівцем у руці. Найбільше любить малювати будівлі. Я цікавлюсь такими архітектурними спорудами. Ну, на мій погляд, домініканський костел – це найяскравіша і найяскравіша релігійна споруда в Україні. Вражений школярськими роботами залишився заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра. Пригадує, що і сам в учнівські роки мав багато хобі. Малював, випалював по дереву та пиляв лобзиком. У мене дід був такий, він мав талант столяра, він мені щось там показував, я то повторював. Навіть вишивав хрестиком. Переможці міського етапу представлять свої роботи на обласному етапі виставки-конкурсу.